Один з корпусів Знам'янської міської лікарні переобладнали у гуртожиток для переселенців. В даному випадку ми знаходимося, де йде ремонт і встановлюється обладнання, тут буде кухня. Ремонт зробили коштом міського бюджету. На все витратили 2 мільйони гривень. А от меблі та обладнання допомогли закупити міжнародні партнери. Все приміщення маємо намір переселити із кількох садочків. Сюди ми плануємо десь близько 100-150 осіб має переселитися до цього гуртожитку. Загалом відремонтували 18 кімнат, облаштували кухні, вбиральні, душові кімнати, а ще пральні. Через те, що тут був корпус лікарні, в приміщенні є можливість використовувати різні джерела опалення, тож перебоїв з ним не буде. Ці люди вже проживали спільно і тепер ми їх розселяємо по окремих кімнатах. Це, як правило, родини або самотні пенсіонери. В цій великій кімнаті планується розселити багатодітну родину, там, здається, батько, мати і 8 дітей. Для переселенців гуртожиток запрацює уже через кілька днів. Розселять майже сотню людей. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.